Вітаю вас, в ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Білородністровські рятувальники підвели підсумки за перше півріччя роботи. А тим часом ізмаїльські надзвичайники провели умовну евакуацію у навчальному закладі. В Одеській області триває ремонт доріг. Небезпечне купання на відомих пляжах Білгородністровського району. В Акермані відкрилась виставка під назвою «Потяг до моря». Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 17 серпня в Білгородністровській пожежно-рятувальній частині під головуванням заступника начальника головного управління ДСНС в Одеській області пройшла виїзна колегія. В ній взяли участь вогнеборці усього загону. Про що говорили, дивіться далі в сюжеті. Рятувальники Білгородністровського підвели підсумки своєї роботи за перше півріччя. У ході доповіді звернули увагу, що на території загону зареєстровані дві надзвичайні ситуації природного характеру. З 16 по 21 січня та з 25 лютого по 4 березня. Внаслідок ускладнення погодних умов було знеструмлено низку населених пунктів через пошкодження опор ліній електропередач. Під час негоди було обігріто порядка 10 тисяч осіб, з них 250 дітей, було залучено близько 10 одиниць техніки та 40 чоловік особового складу. Із заторів і снігових заветів витягнуто понад 90 транспортних засобів та надано допомогу 760 громадянинам нашого регіону. Також Олександр Лісовий розповів, що за цей час сталося 330 пожеж, а це на 5% більше, ніж за аналогічний період минулого року. У вогні загинуло 7 осіб – одна людина у Білгородністровському та по 3 у Саратському та Тарутинському. У порівнянні з 2017-м ця цифра не зменшилась. За перше півріччя 2018 року на території району районі виїзду потонуло 5 осіб, що на 37% менше, ніж за минулий період 2017 року. З початку 2018 року підрозділи 4 рази залучалися на повідомлення про встановлення вибухонебезпечного пристрою. Піротехнічною групою з початку 2018 року здійснено 4 виїзди, під час яких знешкоджено 54 одиниць боєприпасів. Це в Білгородністровському районі. В Саратському районі здійснено 5 виїздів, з яких було знешкоджено 28 одиниць боєприпасів. Тарутинський район. 4 виїзди, під час яких було знищено 10 боєприпасів. На засіданні говорили і про створення пожежних команд на території ОТГ. Олександр Крицький звернув увагу присутніх, що такі дружини повинні бути не лише в громадах. Вони мають існувати у кожному населеному пункті. Їх головне завдання – своєчасне надання допомоги місцевим мешканцям. Це забезпечення і створення нормальних умов функціонування населення, забезпечення життєздатного населення. Тому під час спілкування з головами вновь створених громад звертати увагу на формування протипожежних формувань. Окреслили і основні завдання на майбутнє. Насамперед, це забезпечення постійної готовності до реагування на надзвичайні ситуації, проведення бесід з населенням щодо правил безпеки, створення пожежних формувань на територіях ОТГ та підготовка до зими. Олена Малайван, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. Білгородністровські копи затримали домушника-рецидивіста. В поліцію обратився потерпевший житель города Белгород-Днестровска. Мужчина сообщил, что неизвестные ограбили его дом. В ходе первоочередных следственных действий полицейские установили, что вор пробрался в дом через окно. Он путем отжима металлопластикового окна проник туда и забрал ценные вещи. Это были электроприборы. За предварительными подсчетами сумма убытка почти 10 тысяч гривен. Всего несколько часов понадобилось полицейским для того, чтобы задержать преступника. Его задержали на улице. При себе мужчина имел
чемодан, который он украл у того же потерпевшего, и туда же он сложил и украденные вещи. Кроме этого, у мужчины был еще с собой рюкзак, в котором он носил разные приспособления для открывания окон и дверей. На сегодняшний день ему уведомлено подозрение о совершении криминального правонарушения, предусмотренного частью 3 статьи 185 Уголовного кодекса Украины. Также ему избрана мера пресечения содержания под стражей. Ізмаїльські рятувальники, медики та поліцейські регулярно проводять навчання в дитячих виховних установах. Мета – удосконалити навички на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. На одному з них побувала наша знімальна група. Що побачили, дізнаєтесь далі. В Ізмаїлі на базі міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей було проведено практично показові заходи для персоналу та вихованців закладу. Їх знайомили з пожежно-рятувальною технікою. На базі Ізмаїльського міського центру соціально-психологічної реабілітації для дітей будуть проведені практично показові заходи з питань пожежної безпеки для вихователів, а також вихованців на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Сьогодні ми продемонструємо роботу рятувальників, будні рятувальників, а також надзвичайні ситуації, з якими стикаються рятувальники у своїй професії. Навчання пройшли за участю рятувальників, співробітників патрульної поліції і бригади швидкої медичної допомоги. Було відпрацьовано дії кожної служби, від якої залежить життя людини при надзвичайних обставинах. Прибыли сегодня в дом ребенка по адресу Кафедральная 20 с представителями МЧС и скорой помощи на учения. Провели с детьми разъяснительную работу по поводу поведения на дорогах, ближе ознакомили детей с работой патрульной полиции, чем мы занимаемся в городе. Рятувальники продемонстрували аварійно-рятувальне обладнання і розповіли, що допомагає їм ліквідувати різні надзвичайні події. В ході проведення розвідки учебно-условного пожару було спасено двоє дітей. Пожар потушен. Задачі КРУ справився. Вихованці центру мали можливість не тільки спостерігати за тим, що відбувається, а й взяти участь у інсценуванні надзвичайної події. Сьогодні були учені у нас по поводу пожара в детском приюте. Было два пострадавших, мальчик и девочка, с незначительным ожогом первой степени, руки и ноги. И все, была оказана медицинская помощь. Дети в хорошем состоянии, удовлетворительном. Усі бажаючі могли посидіти в пожежній і патрульній машинах, а також сфотографуватися на пам'ять зі співробітниками екстрених служб. Была разыграна инсценировка, где пришлось спасать детей, была эвакуация проведена. Мы не первый раз проводим совместное мероприятие с МЧСниками. Дети очень рады, им очень интересны все такие мероприятия. Всегда есть чему поучиться. Вихованці та педагогічний колектив центру теж удосконалили свої теоретичні знання та практичні навички щодо дій в умовах екстрених ситуацій. Вони перевірили здатність грамотно і чітко діяти, щоб захистити своє здоров'я і життя в майбутньому. У нас сегодня было мероприятие. К нам приезжала милиция, скорая помощь и пожарная служба. Нам рассказывала милиция, как надо себя вести при пожаре, что надо делать. Мы побывали жертвами, и было классно очень. Мы фоткались, нам разрешали сидеть в машинах. Мне понравилось больше всего с пеной. Потом мы в машинах пробовали сигналить. Нам очень понравилось, и вообще было очень все круто. Да. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ. У Волгоградському районі готуються до зустрічі першачків. Постачальники вже привезли першу партію парт, стільців, крісел, мішків на придбання комп'ютерної техніки, меблів та дидактичних матеріалів у рамках реалізації концепції «Нова українська школа». З державного бюджету було виділено більше 1 мільйона 800 тисяч гривень, з місцевої казни – понад 200 тисяч. Також значна сума коштів надходила від сільських рад. Розподіл грошей здійснювався між закладами району з урахуванням кількості класів,
класів та учнів у них. Кожна школа могла сама вибрати меблі на свій розсуд. Фахівці відділу освіти протягом літа укладали договори про закупівлю всього обладнання для перших класів. За цей період кошти державного бюджету вже засвоєні на 70%, а з місцевого – на 82%. Наразі для всіх шкіл придбали дидактичні матеріали, комп'ютери, ноутбуки, принтери, мультимедійне обладнання. Очікується надходження ламінаторів. Про це йдеться у прес-службі Болградської РДА. Про якість морської води на популярних курортах Білгород-Дністровського району нашим кореспондентам розповіла завідуюча Центром лабораторних досліджень. По состоянию на 6 августа морская вода на пляжах поселка Затока, а именно в центральной части и в Солнечном районе, а также рекреационная зона поселка Сергеевка и села Большая Балабановка соответствует нормативным показателям по санитарно-химическим и по микробиологическим исследованиям. И купание в ней является на данный момент безопасным. Но есть район станции Лиманской и рекреационная зона села Курортная, где в прибрежной части моря у нас отмечается наличие большого количества лактозоположительных кишечных палочек, которые вести к росту острых кишечных инфекций и являются небезопасными как для отдыха, так и для купания отдыхающих на пляже. Но также хочу еще отметить, что мы стали регистрировать в морской воде наличие неагглютинирующих холерных вибрионов, то есть ситуация как бы по воде ухудшается, поэтому нужно отнестись к этому серьезно, не заглатывать, опять же говорю, воду при купании и постараться сразу принимать душ. Вибрионы мы регистрировали в центральном районе Затоки, в районе Лимана, в районе моста, где у нас Лиман впадает в море, а также в рекреационной зоне села Курортная. Правоохоронці Келії викрили неповнолітнього крадія. 16-річний хлопець, ввечері пошкодивши навісний замок, проник до гаражу та викрав велосипед, мопед і інструменти. Після чого частину краденого він продав, а транспортний засіб залишив собі. Потерпілий написав заяву та зловмисника було затримано розпочати кримінальне провадження. Варто відмітити, що правопорушника виявили в рамках комплексного оперативно-профілактичного відпрацювання Одещини, повідомляють у главку. У наступному сюжеті мова піде про внутрішньопереміщених осіб, а точніше про виплату їм пенсій. Нещодавно відбулись певні зміни у деяких регуляторних актах. Докладніше дивіться далі у сюжеті Олени Малива. Особи, які були вимушені переїхати з Донецької та Луганської областей та тимчасово проживають на інших територіях, мають право на виплату пенсій. Така постанова Кабміну була прийнята ще у 2016 році. Навесні 2018-го відбулись деякі зміни у документі. Згідно змін до порядку, соціальні виплати можуть припинятися як за рішенням комісії, так і за рішенням органів, що здійснюють соціальні виплати. Які ж це умови? По-перше, за наявності підстав, передбачених законодавством щодо умов призначення відповідного виду соціальної виплати. По-друге, встановлення факту відсутності внутрішньо переміщеної особи за фактичним місцем проживання. По-третє, отримання переліку осіб від Міністерства фінансів щодо фактів виявлення під час здійснення верифікації соціальних виплат. Цей процес проходить щомісячно, починаючи з травня поточного року. До регіональних управлінь Пенсійного фонду надходять списки внутрішньопереміщених осіб, які з фактичного місця проживання поїхали до непідконтрольної території та знаходяться там понад 60 днів. Отож, ці люди не отримують виплати. От в травні місяці перший раз до нас надійшли такі списки, і ми 106 внутрішньопереміщеним особам припинили виплату пенсії. На сьогодні із цих 106
6 внутрішньо переміщених особам, 94 особам ми вже відновили виплату. Для того, щоб відновити виплату внутрішньо переміщеним особам, ця пенсіонер повинен знову звернутися до управління соціального захисту населення, відновити свою довідку як внутрішньо переміщена особа і з цією довідкою звернутися до нашого пенсійного фонду. В установі необхідно особисто написати заяву, що людина перебуває за фактичним місцем проживання. Після цього фахівці управління соціального захисту населення проводять перевірку, де саме мешкає внутрішньо переміщена особа. Проживає на день перевірки за фактичним місцем проживання, складається акт соціально-побутових умов і комісія, яка зараз діє при міському управлінні праці, або відновляє, або припиняє виплату, пенсійну виплату і соціальні виплати. Як зазначають фахівці Аккерману, на обліку у пенсійному фонді перебуває 286 внутрішньо переміщених осіб. Поточні виплати вони отримують своєчасно. Аби подати документи на поновлення пенсій, людям, які тимчасово переїхали з Донецької або Луганської областей, необхідно звертатись до єдиного вікна, яке знаходиться у будівлі Ощадбанку по вулиці Єврейська, 28. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. В області триває ремонт автодоріг. На трасі Одеса-Рені фахівці працюють над регенерацією покриття методом холодного фрезерування. Крім того, за рахунок експлуатаційного утримання доріг області ведуться аварійні роботи на мосту на автошляху Болград-Кубей-Арциз. Продовжується поточний середній ремонт на ділянці від села Паланка, Республіка Молдова, до Монаші Білгород-Дністровського району. Служба автомобільних доріг в Одеській області просить вибачення за тимчасові незручності та звертається до водіїв з проханням бути уважними та обережними. Не перевищуйте швидкість та враховуйте дорожню обстановку. 19 серпня православні християни відзначатимуть другий з трьох спасів – яблучний. Традиційно в цей день віряни йдуть до храму і обов'язково освячують нові плоди та фрукти. Ми запитали у карманців, що вони кладуть у корзинку, та побували на місцевому базарі, аби дізнатися, скільки це коштуватиме. Подробиці дивіться в сюжеті Тетяни Коваль. Цієї неділі, 19 серпня, віряни відмічатимуть другий спас – яблучний. Це свято знаменує собою закінчення літа і збору врожаю. У давнину наші предки особливу увагу звертали на погоду. Якщо суха і посушлива, то така буде і осінь. А ось дощі говорили про те, що золота пора буде багата на опади. Ну, я помню, что бабушки до яблочного спаса яблоки не ели. Вот мне всегда было как-то в детстве это странно. Ну, они как эти традиции соблюдали, так они соблюдают. Ну, а мы как, вот как люди идут, и мы идем. Вот все, что я могу сказать. Яблочный спас, яблоки берем, мед, виноград, водичку обязательно. Ну, так, все вроде, цветочки. За традицією, прийнято в цей день йти до храму, а у кошики класти різноманітні фрукти. Ну і, звичайно, головний атрибут свята – яблука. Валентина в церкву не піде, бо працює, та своїм дітям обов'язково збирає корзинку. Вони потім приходять, говорять, мама, ми були в церкві, довольні такі вони. О, я говорю, ну молодці, другі дітки не ходять, а ви бачите, ви желання маєте і ходите у церкву. Святять вони. А якщо у вас якісь, може, традиції, от вони от після того, коли прийшли в цирк, ввечері, може, як-то там посадитесь за стол, що готуєте? Що там, що Бог дав? То рибки пожарить, то солене м'ясо. О, обов'язково яблучко, це священне, вони в першу чергу яблучко покушують. Що там посвятили, вони в першу чергу це покушали. А потім я що приготувала, картошечки там таке все, салатика. Сіли, покушали і пішли віддихати. Ми завітали на Керманський базар, аби дізнатися, скільки грошей доведеться викласти, аби зібрати кошик до храму. Перед святом яблучного спасу вибір чималий. Вартість сливи – від 20 до 35 гривень. Ціна персиків – від 25 до 35 за кіло. Головний атрибут коштує теж по-різному.
Сьогодні, смотри, 12, мілка 10. По-моєму, недорого. Наоборот, ціна упала. Який сорт? Ой, слава победителю, і коп 16, і сливовка. Ну, різні. І слав'янка якась. Ну, в общем, різні яблуки. Є сладенькі, є кисленькі. Скажіть, люди вже покупають, готуються к спасу яблучного? Видите, я устала покупати, слава Богу. Деякі акерманці в святковий кошик кладуть і баштані. Вартість кавунів – 6 гривень за кіло, дині – по 12. Винограду на прилавках ринку теж багато. Як кажуть продавці, цього року врожай вдалий. Виноград, это кадрянка, очень вкусный, сладкий. Это миллениум, это чаус, мускат и это лора. Сейчас праздник, разная цена. Вот цены написанные. 30, 25, это 16, это 18, это 20. Разные цены, разный сорт, и поэтому разные цены, разный вкус. Традиційно на яблучний спас готують страви з яблук або фруктів. Жінки української Бессарабії не виняток. Деякі з них поділилися з нами своїми рецептами. Ну, з яблуки готуємо, шарлотку готуємо яблучну, може запечені яблуки робимо. Поділіться рецептом запечених яблук. Ну, на противень вичищаємо з яблука хвостик і на противень складаємо при температурі 180 градусів, минут 40. Можна кусочок масла положити. Ви їх до цього не вимачуєте? Ні, ну я не вимачую. Потім сахарочком присипаєте? Можна мед, да, вот на... можна мед обов'язково, вкусно. Можна сахар, да. Можна орешок положити. Я беру що? Виноград, беру яблочки, грушки, мед на этот. Ну, если не пошла, допустим, на маковея, то беру и цветы вот эти вот. А какие блюда готовите на яблочный спас? На яблочный, ну, больше такой, салаты, овощной больше. С фруктов что-нибудь готовите? С чего? С фруктов. С фруктов нет. Компоты только, компот или там кисель, а так больше ничего. Тетяна Коваль, Артем Українічук, Бессарабія ТВ. Реставраційні роботи північно-західної частини Керманської фортеці можуть продовжитись. На ці потреби в Одеській ОДА віднайшли кошти. Мова йдеться про 2 мільйона 380 тисяч гривень. Як зазначив Максим Степанов, далі цитую, питання щодо виділення коштів на продовження реставраційних робіт розглядатимуть 21 серпня на черговій сесії Одеської облради. Сподіваюся, що отримаємо підтримку від депутатів і кошти будуть виділені. Одеська область вже підготувала та затвердила номінаційну заявку на включення Керманської фортеці до попереднього списку ЮНЕСКО. І питання збереження цієї пам'ятки є одним з нагальних, підкреслив губернатор. Окрім цього, на 2018 рік в обласній казні також було передбачено понад 3 мільйонів 100 тисяч гривень на облаштування декоративних освітлення, пам'ятки та на розробку науково-проектної документації для першочергових протиаварійних робіт на її спорудах. Про це повідомляють у прес-службі ОДА. За 3 роки вона написала більше 40 картин, зняла фільм «Бекендор» та отримала за нього нагороди. 16 серпня в Білгородністровському краєзнавчому музеї вперше у місті пролунало ім'я художниці Анастасія Харченко. Про потяг до моря – далі в сюжеті. Літній вечір у краєзнавчому музеї. Лунає музика. Поспішають гості з подарунками та квітами. Невимушене спілкування. Все це для цієї молодої та чарівної дівчини. 16 серпня для мешканців Білгородністровського відкрили ім'я нової художниці. Анастасія Харченко – акерманка, навчалась у міському ліцеї, за фахом – кінорежисер. Зняла фільм про рідний край та повернула сюди не з новою стрічкою, а з яскравими полотнами, де зображені натюрморти та улюблене море. Малювати почала десь 3 роки тому. Перша виставка відбулася в Києві і дуже успішна. Я, наскільки правильно поняла, що ви недавно почали рисувати, да? Чому? Як це відбувалося? Этот вопрос сюрприз для меня тоже. Это, наверное, необъяснимо, как почему
почему возникла любовь, или я встретила какого-то правильного человека, почему я столкнулась с живописью именно в это время. Это необъяснимо, и я себя спрашиваю, почему не раньше, сколько же всего нового я могла бы открыть для себя. Но, наверное, всему свое время, 3 года назад я впервые взяла в руки кисть. Як зізнається Анастасія, раніше її ідеї стали у пригоді для написання сценарію до фільму, а зараз відображаються на полотнах. На виставку до Білгород-Дністровського запросила всіх своїх друзів. І дійсно, зала була повна. Завітав навіть консул Румунії в Одесі Еміль Рабча. Розпочала захід та ознайомила присутніх з біографією майстрині пензля директор краєзнавчого музею Тетяна Біла. І ми, звісно, дуже раді представити сьогодні нове ім'я для горожан. Це Анастасія Харченко. Може бути, ви її знаєте в інших амплуа, але сьогодні вона у нас як художник з персональною виставкою. І ми дуже раді, що музей сьогодні Білгород-Дністровський, він перший, хто відкриває це ім'я як художника. Добрі слова та захоплення побаченим цей вечір висловлювали відома керманська художниця Олена Кравець, начальник відділу культури та друзі Анастасії. Просто достойне восхищення, тому що я взагалі люблю, я вважаю людей, які взагалі щось роблять, там, не знаю, вишивають, ляжуть, ну, що-небудь. А коли людина робить стільки за 2 роки, то це, звісно, браво. Привітати Анастасію з відкриттям виставки прийшов і Віталій Піньковський. Вони познайомилися під час зйомок фільму «Бекендор», відмітила автор полотен. Хочу сказати, що я маю велике удовольствие в тому, що змог поспособствовать даній прекрасній виставці, як я вижу, шикарного художника Анастасії Харченко. Великолепного режиссера фильма «Бекендор». Продовжили спілкування гості вже у дворі краєзнавчого музею, де відбувся розіграш однієї з картин серед присутніх поціновувачів мистецтва. Посол Румунії Еміль Рабча заспівав пісню. Іншу свою роботу Анастасія подарувала у фонди закладу. Зазначимо, що виставка триватиме до 9 вересня, отож не втрачайте можливості в останні дні літа 2018 року насолодитись прекрасними картинами талановитої художниці. Тетяна Карпенко, Артем Окраїнчук, Бессарабія ТВ. Ось такі були новини сьогодні, 17 серпня. Ми зустрінемось з вами вже в понеділок, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.